Це у нас ще, блядь, отель люкс. Спальники, матраци, в підвалі майже, да? Ну це, блядь, на случай. Це сусіди теж помогають. Радості. Не бачу, я не бачу. Скажи. Це у нас тут так. Прийшов з поста перекимаю. Пав, там ще він жила кімната, можу показати. Покажи, будь ласка, як можна. Правда, світла немає, що. Угу. Ні, ну фонарик. З електричеством у нас. Ага. Дикий напряг. Угу. Ну а по ночам сильно луплять? Так коли є. Ну, позавчора було, да, нас і градом накривали. Мінометами, блядь. Так поздравили з приїздом, можна сказати. Угу. У нас не зацепило, правда, ми з товаришами якраз на посту були. Ну, метрів 300 від нас останні лягли. Ванька! Я! Їсте що? Варимо і самі готуєте, да? Да. Храню його, я зараз новий дам. Саш, накинь на себе що. Зараз розвернемо. Ребят, а ви можете туди знищити? Можем. Я, звісно, не попрошу сюди. Тут уже як судьба. Вот з той гори. Я вчора ходил. Дырка. Да. Ну це вона з гори в'єбашила. Ты смотри, как мощный. Не-не. Мы вон. А, не, это ж это с этой. С ракеты? Это что? Броня с этого. БТР. И чем ты его разбили? Ну когда он сгорел, мы стали снимать его. Ну так, все как положено. Да? С фонарем. Там просто бетон. Угу. Убить ее будет. А инши ДТшцы и нарылы. Просто бывает, там тоже сейчас поставили растяжек и пост поставили. Ай, оце ж все такое.